Зараз прошу, зробимо вам краю Магарзарі, щоб благословити це діло. Можна сидячи, вже приноравляючись до знаряддя. Саура, саура, рай, рай, сау, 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 вишні, сау, вишні, вишні, всевишні, сау, сау, аум, агарзаре, наймя, хай, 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 сиева, сиева, истан ражуя, сиева, сиева, истан ражуя, сиева, сиева, истан ражуя, сиева, сиева, истан ражуя. Слава. Слава. Итак, на жену, на духовное развитие. Ага, хорошо. Пам'ятаєте таке, як ми, як зірочка така, як алатир? Так, алатир. Там, де в центрі вирізається, і збоку 8 таких, 4 великі промені, і 4 поменші. Я зараз трохи намічу. Можна іншим ще зробити. Хороше лезо. До того ж, у цих ножів хороше інше. Що ці леза, так сказати, хороші, можна міняти. А в цьому ж теж можна міняти? Так. Ти трошки зробиш. Так. Дивіться, робимо дві засіченки. Такі. О, розслаби. Дві також. Не наче ми хочемо зробити квадрат. А може з тої сторони ми сидіти тоді? Ні, з тої сторони.
ще 4. Кого ми тут можемо згадати? 8. Коли ми робимо 4 ці основні, як квадрат, ми згадуємо 4 богів Сварги. Істанбога, Числобога, Чорнобога, Білобога. Коли ми робимо ці насечки, що перетворюють цей квадрат в якийсь ромб своєрідний, чи можуть його перетворити в ромб, якщо підуть далі, ми згадуємо богів безмежності, богів первинної темряви, богів нічого та богів простору. Це побудові сварзи. І далі від цього ми робимо перший промінь вверх. Такий же промінь вниз. В один та інший бік. Корославе, прошу це відтворити на своїй ложці. Мітродата, прошу там зробити ще такі ж лучики, але менші. Між цими? Так, щоб разом вийшла така восьмикутна зірка. Так, виковирювати, так, спочатку намітити, потім виковирювати дерево. Ну, прямо, підсічка з одної сторони, підсічка з іншої сторони, виймаємо. Угу, бо я ще не займалася. Так, ви мені даєте нагоду? Ага, точно. Це ваш ліч. А це робити впритул сюди, так? Ну так, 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 доколу. Доколу. Крім жінки, ще доброго щось таке хочете? А коли це треба сказати? Коли я вам вже скажу всі орнаменти вирізати? Чи коли я ще можу скоригувати загальний орнамент? Ну що, нормально. Ну, красава, чому це не було сказано раніше? Я знаю, що є таке, що... Я сказав, що є багато тем, і що можна вибрати фактично яку завгодно. Ось приблизно як воно виходить. Ну, це тому, що там вже природня дірочка. Ні. Це тому, що у вас вмієте це робити? Трохи вмію, трохи вчився. Так. Я ж не образотворець, як такий. Але? Я вчився у образотворця і трохи займаюся образотворчістом. Але так, більш-менш на основних таких засадах. Хоча, в принципі, і те, що в мене є, це все одно більше, ніж те, що є у багатьох інших, тих, що вважають себе великими професіоналами. Ну, у вас, напевно, є здібності, я розумію. Та не здібності, просто що є канони, і я ці канони виконую, і все. Mm.
Ну, що буде, то буде. Корослава, вам не як я, вам десь таким відступом треба робити цю риску вниз. Я ще не. Ну, в нас зверху сонце. Я зробив прямо від нього риску вниз довго. Мені теж так? Так. Ні. Беремо заверх. Взагалі канони раханської традиції по образотворчеству чи священному вирізанню орнаментів, вони зроблені так, щоб людина не могла порізатись, щоб вона не могла своєю крою залити цей предмет. Тому бажано тримати заверх і так намічати. До самого кінця, так? Так. Ви таку глибоку робите, так? Ага. Я ще. А далі священним знаком Ом будемо вирізати це все діло. А й найкриво получить. Не посередині, і руки. Гарні у вас руки. Священні, вони такі вірші пишуть. Цим рукам пам'ятники будуть стояти. Так. Вже дивіться, у нас на каналі, де мої лекції, де ваші вірші. Сьогодні я дивився, зараз 260 людей, які підписались на наш канал. Там, ну, понятно, що багато зараз. І прийде час, коли ще ці люди, передивившись ваші вірші, переслухавши їх, в різних містах України і не тільки поставлять пам'ятники цим рукам. Точно. Тільки зараз не треба їх порізати. Вони в мене дуже впевнені. Бо вони потрібні людству. Так, а ви потім її як таку теж? Потім підсікаю з однієї сторони. З однієї сторони, так? Так. Пройду із одної сторони, буду підсікати з іншої. А широка вона має бути чи більше? Не дуже. Десь міліметр. Ну, воно ще треба радно провести буде. А Корославу треба не зразу зверху, а трохи відступити. Перед тим, як робити риску. Чому? Тому що він там буде робити ще зображення серця. А ми зараз будемо робити зображення ксіорнаменту. Сієва, сієва, істанра, живія. Сієва, сієва. Істанра живія, сієва, сієва, істанра живія, сієва, сієва, істанра живія, сієва, сієва, істанра живія, сієва, сієва, істанра живія, сієва, сієва. Істанра живія, сієва, сієва, істанра живія, сієва, сієва, істанра живія, сієва, сієва, істанра живія, сієва, сієва, істанра живія, сієва, сієва. Істанра живія, сієва, сієва, істанра живія. І до речі, я ж їй пропонував, коли вона мене діставала цим фільмом, що як там кити якісь там мучаються. Я ж їй казав, давайте по вегетаріанству надрукуємо оголошення і роздамо просто людям. Ну вона ж плаче, їй же це мучить. Значить це що, це її боги, це її Всевишній. Дає якийсь знак, що щось треба робити з цим. Ну, треба, так. І який логічний спосіб? Що, просто плакати над тими китами?
Коли можна, це бредятина просто. Єдиний розумний спосіб – це надрукувати оголошення і роздати людям, що не треба трупяти на місці. Ну і в особистому спілкуванні пояснювати людям, що це не треба робити. І виходить, що вона сказала, я це робити не буду, бо ще на мене хтось нападе, кислотою польє. Але справді вона ж говорить всім. Ну, вона не сказала, що вона не буде говорити, вона сказала, що вона відмовляється друкувати оголошення. Листівки, які я пропонував їй зробити. Я всім говорю, всім, я поволі, кому хочеш. Крім того, відносно політичного кризису, я їй також пропонував, давайте на сайті пишіть, що думаєте. Але вона висказала, що давайте на сайті напишемо, що ми всі іскри душі, що ми без нації і все таке. Я їй сказав, що це дуже загально і дуже безсмислено, тому що я це, в принципі, і так чи не в кожному відео кажу. І як відповідь на політичні питання писати, що ми іскри, я вважаю, що це... Ну, ми ж прив'язані до якоїсь території, до роду. Ми прив'язані до якоїсь території, до роду, до того ж. Ми розуміємо, що ми іскри, але коли треба різати ложку, якщо ви мені скажете, як цю лінію зробити, а я вам скажу, та ви ж іскра, що я вам буду щось казати? Ви все знаєте, що іскра, частинка Всевишнього. Угу. Ріжте, як хочете. Затуманеною свідомістю чи знаннями. Абсолютно закритими. Це ж не відповідь. Так і на політичну кризу не може бути просто відповідь, що ми іскри. Треба щось, якісь інші нюанси. Ну, і ці самі інші нюанси я постарався викласти в тому зверненні до українського народу, яке я писав на сайті. Там якісь відгуки були у вас? Ну, різні були відгуки. І позитивні, і негативні. І, звісно, негативних більше відгуків. Тому що це не сподобалось ні націоналістам, ні московитянам. Яким націоналістам? Ну, українським. А що ж ви там таке проти написали? Я написав не проти, але я не написав це настільки націоналістично, як їм би це хотілося. Якби я їм написав там щось таке, що Україна понад усе, і це 40 разів повторив, що... Ну, добра, рівна лінія. 40 разів повторив, що понад усе, усе понад усе, усе понад. Їм би це сподобалось. А я знову ж таки, без гасел якихось, написав конкретно, що всі громадяни України мають, як громадяни України, дбати про її територіальну цілісність. І все. Незалежно від того, якою мовою вони розмовляють. Ну, фактично так. Ну, так же, це ж все рівно. Ага. І з різних сторін в тому листі до цього підійшли. Так, що я маю далі робити? Ксі. А відстань, не важливо, така приблизна? Приблизна така, так. Угу. Спочатку з одної сторони, потім з другої, чи так. Зразу? Чи зразу? Можна зразу. Я роблю спочатку з одної, потім з другої. І в голові, принаймні на одній колії мислення, кручу манкорою. Аум ксі рамхайвіна і мягай. Так само підрізати, так? Угу. І потім десь такої глибини, як ця основна лінія, робити. Так. Аум ксі рамхайвіна і мягай. До самого кінця. Угу. А ми два ж такі, можемо коротенькі. Ну такі. Добре. Ну скажіть. Коротко чи ще довше треба робити? Нормальні. Підуть. Так. У вас на біленькому і так себе видно. Все у вас буде добре. Ваша ложка буде дуже красивою. Звичайно, буде користь мені приносити. Так. То, яку мені потрібно.
Вона така зручна, щоб не їсти, вона не глибока. Або, не знаю, мабуть, я тоді візьму її для жертвоприношення. Бо я той вже їла, то буду той їсти, що в мене є. Хай, хай, як сіром, хай, слава рам. Ви вже? Мієте радата, прошу вам. Це ж вам жертвоприношення. Для обрядового ложку я маю робити інакше. А так я майже ними не користуюсь, так що... Ну, подякую вам, все. Прошу прийняти. Дякую. Якщо сказати це в природньому так, регламенті, то це... Колос життя під священним солнцем. Угу. Колос складається з руни ці. Оце? Це такі зазубрини, які означають перехід духовної енергії в те, що буде знаходитись в ложці. Ясно. Я втружуся. Ау магарзаре наймя гай,
Аумагарзара наймягай. Саура, Саура, Рай, Рай, Сау, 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 Вышний, Сау, Вышний, Вышний, Всевышний, Сау, Сау, Сиева, Сиева, Истанра, Живе. Треба мені записати, то я тут помню, а не забудуся. То, що при закінченні і під час роботи. Кориславе, не можна і не треба стільки тратити енергії на те, щоб це все там виковирювати. Робіть дві лінії і все. Вижежалах все милості. Аль-Рахім Рахман Аллах. Я зробив два зразки. Прошу їх відтворити. Ксі не має зароблятися, як ви його заробляєте. Ксі має, як таким промінем, розходитись кудись вдаль взагалі. Аом, Кориславе! Що знову таке? Кориславе. Якщо ви ділите? Кориславе! Да хватить порнографію ділити. Ось, прикладаємо ніж до лінії, яку ми зробили. Прикладаємо з одної сторони під кутом. Прикладаємо з іншої сторони під кутом. І все. І не дряпаємо там, як крису якусь там, не знаю, з погреба. Ну, красне сілишко, крісне сілишко, то не вже було одне. Красномовне. Ну, то і також кріс на сілушко. У нас же воно було. Патріпархатих. Сілушко. Кориславе, ну знову кріс на сілнушки у вас там якісь. Ну, Кориславе, ну що воно таке? Що ж? Ви пальці собі по кріс на сілнушкаєте зараз. Тут спостерігати за тим, як це перший раз робить, так? Кориславе, прошу ще раз подивитися. Аль-Рахім Рахман Аллах. А щось ви вже не згадуєте? А, ну нема, не, Аллах Акбар. Один раз сильно вдавлюємо, проводимо. Так, а потім підрізаємо. Інший, ви вже відкрізь насілнушкали лезо. Підрізаємо і все. А що значить не маєш практики, так? Все. І піди подивіться, що коли воно рівно, і що коли виходить там всякі кріснасілнушки. А це у мене всякі кріснасілнушки? Прошу. А ні, я ж мій. Я хочу подивитись. Зараз подивитись, зараз, одну секунду дам. Я просто... Там, Боже, не те щось. Дивіться, у мене кріснасілнушки. Та ні, у вас добре. Добре. Хоча... Ой, страшно трошки дивитися, але тако, якщо не дуже приглядатися, то нічого не пів. У мене просто, не знаю, за чого, немає такого, щоб я могла рівномірно все робити. У мене одне довше, одне коротше, виходить. Або я збочую сторону, так от нема, так, щоб рівно все було. Добре. Не знаю, від чого то, що зір у мене поганий, чи щось інше.
Ну, так у вас, знаєте, тільки чик-чик, і воно вилітає само, а я його виковирюю. То ви просто глибше, напевно, так? Так. А я ж не можу. І тому, що я перед тим, як роблю, я медитую на це. Медитуєте як? Просто. Прийшов додому сьогодні, став біля образа Махарзари, попросив його, щоб він дозволив мені це робити і праведних людей навчити. Він погодився. Я зосередився на його волі. Ну і далі, так сказати. Пішов, купив фіксатор для камери і приїхав сюди. Бо я не мог вже без фіксатора. Я пам'ятаю, що в нас було які крісна сіла мішки. З тою камерою. Зі мною. Що крісні всі розбіжались, мабуть, з тої місцевості. Пожертву Всевишньому. Це Савра Манкорая та прохання прийняти. Так само, як і речі, так само, як і їжа. Ну і все, що в нас є. Ну, посмотри, чи я поскупила, то не маю її попросити, щоб Господь прийняв її. Бажано. Освятив, чи як? Ну, це, розумієте, це не просто, що у вас Господь для того, щоб Він освящав вашу їжу. Це як християни і Господь. Ну так, Це ми пропонуємо йому, це ми віддаємо йому в жертву. І в ідеалі ми маємо так запропонувати Всевишньому, так зробити це жертвоприношення, щоб цю свою спрямованість свідомості до Всевишнього передати кожній цій іскрі, що тут знаходиться, щоб вони всі вознеслись до нього. Щоб ми це запропонували, відійшли, а тут же цього нічого немає. Вони вже там. Це в ідеалі. Але що є, то є. На жаль. В якому розумію? Відрізняється верховість? Чому? Перевіжте. Леза, вони стандартні. То просто сам ніж відрізняється. Там просто інша система. Тут це колюсико таке, а там зажим. А то знайдете якусь крізь насілочку і будете потім. І що буде? Це ж треба так коверкати мову. Це як також там його називали Януковича «Царь-батюшка». Чи на азірівській мові «Цірі-бітюшка». Ой, Боже. Це досить таке цікаве. Це маленьке цікаве. Це ж їх робиться. Там Янукович показаний, у нього явно позитивний образ. Це спочатку, там, де він такий за столом. І ще таке. Теж не там. А потім там, де він посланий замість ізбраний. Нова істерія. Нова істерія. Ізірі з'являється і каже, нова істерія.
маючи на увазі нову історію. І як з матриці це таке, що там цей Морфеус, так сказати, чомусь худенький, маленький, велетенському Януковичу каже, щось ти ізбраний, ти знаєш, що ти ізбраний. А потім каже, та ні, ти вже посланий. А хто взагалі це взагалі? 95-й квартал. Але там є, наприклад, ці, хто роблять ці мультики, а є різні групи ВКонтакті, які розвивають ці всі теми про крізь мошок. Ну, я трохи вирівняв, наскільки міг. От. Десь так. Не видно. Такий повний колос вийшов. Добре. Утримуюся від коментарів, я не знаю. Чи перший раз? Цю ложку вже не справлюсь. Він буде з неї їсти. Ні. Чому? Нема? Це борща якась буде. Там замість ксі якась там ліана. А дуже часто чи що? Ну не колос, а ліана. Воно таке все криве, страшне. Там і серцю нема вже куди впасти. Я прошу це переробити, щоб воно було рівне, красиве. Щоб для серця було багато місця. Щоб серце також було таким наповненим. Так. І серце розділене руною ксі. Просто. Серце, яке вписано руною ксі. Немає тут серця. Для нього місце хтось не залишив. Зверху, між сонцем та колосом. Так. Яке ж воно у формі серця? Прошу дати мені папірець та олівець. А я забула, яку я молитву в кінці мав сказати? А, яку? Яку в кінці? Ну, як я закінчила. Ви закінчили твою? А, гаякси рамха. Гаякси рамха. Рамхає. Рамхає. Так? Тобто привітання, прославління Всевишнього Творця Істока Всесвіту. Можна кілька варіантів цього звернення зробити. Ну, суть не міняється. Я вітаю великого князя Творця Всесвіту. Духа всіх духів, Творця всіх богів. Ага, як сіром хає. Так. Ага. І прошу без крізь мошок. Це я Корославу кажу. Про нову ложку. Не потрібно дивитися. Тільки на крісах. Общий рисунок такий, що зверху сонце. Духовний розвиток через любов сердечної чакри і всепроявний духовний розвиток. І духовний розвиток нисходячий в житті. Тут вставить, так? Так, так. І було б добре, щоб, наприклад, для неї виділити таке от десь це місце. Ось. А починати цю нижню лісу прямо оцю? Тобто зробити сонце трохи більшим і далі робити. Нижню лісу починати отсюди прямо? Яку нижню риску? Центральну риску? Да. Так.
Ну що ж, я пішов. Добре.